В Ужгороді дозріли ківі. Екзотичні ягоди почали збирати близько тижня тому. Цьогоріч, незважаючи на літню спеку і малу кількість опадів, врожай не менший, ніж у минулі роки. Звичайно, в цьому році для отримання якісного врожаю було потрібно більше поливу. Ківі – це єдине, що вимагає обов'язково – це полив, фактично. Тобто трути хімікати не потрібні, але полив має бути обов'язково. Висока температура – не єдина проблема, з якою зіштовхнулися. Ситуація в Україні також не оминула стороною вирощування та продаж ківі. Ці події, які в Україні, вони вплинули на реалізацію саджанців. Звичайно, що десь в якихось регіонах вони менше, просто тому що окуповані. Ясно, що з такою... Десь у людей менше грошей. Крім цього, додалося чимало технічних проблем. Важко купити пленку, важко купити якісь матеріали для того, щоб ефективно, так би мовити, працювати. Завдяки кропіткій праці результат задовільний. Збір завершується. Залишився врожай у важкодоступних місцях. Для того, щоб плоди були смачні, їх варто тримати у теплому місці 2-3 доби. Для того, щоб вони злегка стали не тверді, а більш м'які. Тобто, коли плоди злегка м'які при натискуванні, це означає, що плоди зрілі. Їх варто споживати саме в такому стані, тоді вони смачні, ароматні, солодкі. Одна із переваг ківі – довге зберігання. Коли плоди не повністю дозрілі, а ще тверді, вони добре і довго зберігаються в звичайному, якщо це побутових умовах, таких, земляний погреб, там, де тримають яблуки, картоплю зазвичай, так само там вже можна тримати і ківі. А ту частину, яку є потреба вживати вже, можна вийняти, як я казав, поставити в тепле місце, в пакеті для дозарювання, так, до повного созрівання. І так вживати їх. Врожай цього року чималий – майже 1,5 тонни. З одного куща ківі можна зібрати від 50 до 100 кілограм плодів. До речі, вони одними із найбагатших на вітамін С ягід. В холодну пору року допоможуть зміцнити здоров'я. Крім цього, ківі має ряд корисних речовин та позитивно впливає на роботу серцево-судинної системи та шлунково-кишкового тракту.